Нагіт. Будь ласка, 2 по 6. А українське це я буду їсти? Гірчичних, 2 гірчичних соси. І також 2 соси. І ні, не кетчуп, будь ласка, чілі, солодий чілі. А по-моєму, вам сервує чи тут? Тут буде. І бургер. А який? Це дуже великий. Я буду. Мені давайте український меню, що це обично пенсирує, це гамбургер. Зараз вам зберігаємо. Пенсирує, це гамбургер. Привіт. Я буду робити гамбургер і прайс. Ще один гамбургер.